Вітання всім прихильникам спорту. Сьогодні у програмі «На пульсі спорту» ми поговоримо про результати черкаських спортсменів на європейських іграх в Баку, дізнаємося про стан речей в обласному чемпіонаті з футболу та багато говоритимемо про пляжні види спорту. Збірна України посіла 8-ме загальнокомандне місце на перших європейських іграх, які фінішували в Баку. У цілому в Україні 46 медалей, 8 золотих, 14 срібних та 22 бронзові. Черкащину на цьому турнірі представляло 5 спортсменів. На жаль, жодному з них не вдалося зачепитися за нагороду. Найближчим до медалі був снайпер Сергій Куліш, який завершив свій виступ у праві МГ-6 на 8-му місці. Днями наші атлети приймали поздоровлення від керманичів міста та області. Реальним претендентом на медаль був снайпер Сергій Куліш. Черкаський стрілець прекрасно пройшов кваліфікацію в праві ГП-6. На шляху до фіналу Куліш показав 6 результат і потрапив у вісімку кращих. Фінальну перестрілку на європейських іграх черкасець завершив, посівши в підсумку 8-ме місце у цій вправі. За словами самого спортсмена, доволі важко було стріляти при сильному боковому вітрі. Планировал лучше выступить, но результаты у всех были плохие, потому что это открытый тир и погодные условия не способствовали хорошим результатам. Был сильный ветер, с которым было тяжело справиться. Но все были в одинаковых условиях, немножко, может, не повезло больше. Триатлет Олексій Сюткін теж доволі непогано виступив на першому старті європейських ігор. У компанії кращих триатлетів Європи Сюткін показав 15-й результат. За словами самого спортсмена, ідеально було потрапити у топ-10. На велосипеді зібралася огромна група, і вже тільки в кінці, на останньому кругу, уїхало 8 чоловік. Але я не бачив цієї атаки, і тому відпустили ми ребят, і вони нам... За последние 10 километров привезли 1,5 минуты. Из этого отрыва удалось догнать пару человек уже в конце последнего круга на беге и удалось переместиться на 15-е место. Я думаю, если бы не образовался этот отрыв, то можно было бы рассчитывать место в десятке. Вчора черкаські спортсмени завітали на сесію міськради та зустрілися з губернатором області Юрієм Ткаченком. Від міськради кожен із них отримав сертифікат на 3000 гривень. Губернатор зустрівся з учасниками європейських ігор ввечері. Відносно довго розмова завершилася обіцянкою від очільника області підтримати і розвивати спортивну інфраструктуру та врученням подяки сертифікатів на 2000 гривень. При сьогоднішній децентралізації, яка відбудеться, багато з'являться можливості. Я сподіваюся на те, що самі громади будуть виховувати вже майбутніх олімпійських чемпіонів, олімпійців. І у нас для цього повинно, як кажуть, максимально скластися усе. Що стосується черкаських атлетів, так, ми очікували золота, ми очікували медалі, не вдалося. Але вже... Потрапляння наших спортсменів на цей такий спортивний форум – це вже є успіх, оскільки кожен з них вибрав індивідуальну ліцензію для потрапляння на ці змагання. І дуже багато атлетів високого рівня не змогли навіть взяти участь в цих змаганнях. Сьогодні важливо створити умови для підготовки атлетів до наступних змагань, до чемпіонатів Європи, чемпіонатів світу, до Олімпійських ігор в Ріо-де-Жанейро. І візити до високопосадовців такого рівня, як губернатор, міський голова, ми сподіваємось, що вони дадуть свій результат і все ж таки влада більше буде звертати увагу на розвиток спорту. У першому турі відкритого чемпіонату Черкаської області з пляжного волейболу взяли участь 18 команд у чоловічих змаганнях, 5 жіночих та 3 ветеранські. Цифра не рекордна, однак організатори роблять ставку на клас самих пар учасниць. Перемогу у головному чоловічому турнірі здобула черкаська пара Максим Булатецький – Роман Середа. Яскравим та напруженим вийшов фінальний матч з рахунком 2-1. Наші хлопці здолали найсильнішу пару з Києва – Антон Артемчук, Андрій Левченко. Саме ці хлопці у минулому році вигравали чемпіонат Черкаської області. Цього разу черкасці віддали титулованій парі лише перший сет, а в драматичній грі виграли 2 наступні партії.
На другу партію зібралися, одразу взяли А3, там 3-4 очка і відповідно довели другу партію. А третя партія – лотерея, тобто у кого більше психологічних стійкостей, то і виграли. Ну і на даний момент там шальки такі могли 3 рази бути на будь-чу користь. 13-14 ми програвали, виграли 16-14. Ну, я думаю, що це варте. Фінал був вартий того, що він був фіналом. Третіми у чемпіонаті стала також черкаська пара – Дмитро Месан і Євгеній Мурований. У жіночому турнірі тріумфувала пара з Києва – Олена Борисюк, Ольга Лисак. Друге і третє місце посіли дівчата з Черкас, відповідно, Анна Ніколаєва, Леся Науменко та Яна Каган, Даша Аль-Ашкар. Нагадаємо, що саме пара Максим Болотецький, Роман Середа представляють черкаський регіон на всеукраїнських змаганнях. Спортсмени вже встигли взяти участь у першому турі чемпіонату України, де посіли почесне 5-6 місце. Дебют на такому рівні наша ряба показує дуже видовищний футбол. Кожного туру організатор визначає центральний матч, на який традиційно приходить більша кількість уболівальників, також його показують онлайн. Цікаво, що ряба двічі з 3 турів грала у центральному матчі і вже вдруге у такому поєдинку програє у серії післяматчевих пенальті. У першому турі канівчани поступилися євроформату. Цього разу бойовий матч наша ряба видала у грі проти Фарсі Фарм. Основний час залишився з рахунком 3-3, а у серії пенальті виграли кияни 3-2. Таким чином, після 3 турів у нашої ряби 3 поразки, 2 з яких команди з Черкащини припустилися у серії пенальті. Попри дощ та вітер, вони на піску. Неординарний пляжний вид спорту 2-й рік гостює у Черкасах. Зазвичай матчі з пляжного гандболу проходять під пекучим сонцем, проте цьогоріч погода змінилася на хмари та дощ. Втім, це не заважає спортсменам змагатися між собою. Кращі гандболісти країни на 10 днів окупували один із пляжів міста. У Черкасах проходить чемпіонат України з пляжного гандболу. Цей вид спорту неабияк відрізняється від класичного гандболу. На піску грають по 4 гравці від кожної команди. Майданчик для гри значно менший. Гандболісти змагаються на прямокут довжиною 27 на 12 метрів. В цьому році трошки нас погода підвела, але ми граємо пляжний гандбол, як кажуть, при любій погоді. Чому Черкаси? Тому що хороша інфраструктура, перше, друге, що близько до Києва. Тут буде з завтрашнього дня збірна базуватися, чоловіча і жіноча, яка готується на чемпіонат Європи. Традиційно у чемпіонаті України грають і чоловіки, і жінки. Цьогоріч за головний трофей змагається 16 чоловічих та жіночих команд. Традиційно серед фаворитів – минулорічні чемпіони. Серед жінок – Херсонська, Дніпрянка. У чоловіків головна інтрига у боротьбі чинного чемпіона Волині та Южницького Портовика. Пляжний гандбол користується неабиякою популярністю як у вболівальників, так і гравців. Попри різну специфіку, влітку гандболісти переходять на пісок і займаються виключно цим видом спорту. Роман полюбляє пляжний гандбол за його видовищність та різноманіття тактичних схем. Гандбол пляжний тим цікавіший, що там можна пірует зробити, накинути воздушку, якби більше зрелищний за класичний. Якби специфічніші правила. І якби менше чуть грати, більша нагрузка на піску. Це дуже тяжко, особливо зараз дуже погана погода, то дуже тяжко бігати. Після чемпіонату України пляжні гандболісти не залишають Черкаси. З 23 по 25 червня в місті пройде Кубок України. Паралельно на черкаському піску займатимуться чоловіча та жіноча збірна України з пляжного гандболу. Національні команди готуються до чемпіонату Європи. Вчора роботу у Черкасах розпочали 16 баскетболістів кадетської збірної України. Переважна їх більшість представляє 3 українські клуби, а це «Хімік», «Черкаські Мавпи» та «Дніпро». Майже для всіх 16-річних гравців, які були викликані на перший збір, робота у тренувальному таборі збірної є дебютною. Виняток становлять лише кілька гравців, які у минулому сезоні встигли потренуватися у кадетській збірні, котра на рік старша. До речі, саме та команда не зуміла зберегти для України прописку у дивізіоні А. Таким чином, нинішній збірні потрібно на чемпіонаті Європи буде поборотися за повернення місця в еліті європейського баскетболу. За словами головного тренера команди, це буде зробити непросто. Окрім того, Чурсін підкреслює, що кадетська збірна особлива, адже це перший досвід юнаків у формі національної команди. Дуже важко працювати з кадетами. Чому? Тому що це перший раз, коли 16-літні, скажімо так, з різних городів представляють Україну на європейському рівні. Команда створюється фактично заново, і на все це, про все, буквально 40 днів.
надо какую-то тактику разработать, отобрать лучших людей. Еще раз хочу сказать, что, к сожалению, не все доехали, которых я рассчитывал. Серед 16 збірників, які приїхали на перший збір, четверо представляє черкаські мавпи. А це захисники Антон Мельник та Дмитро Нагорний, а також форварди Денис Бачурін та Ярослав Войтович. Останній у минулому сезоні вже тренувався з кадетською збірною, правда, не зумів пробитися у число 12, які поїхали на чемпіонат Європи. Ну, хлопці, я знаю досить давно, через те, що кожен фінал, хлопці всі команди фіналістів. Хлопців знаю, разом жили вони в готелях, разом спілкувалися, дружимо давно. Оскільки все ж таки фінал проходить в місті Черкаси, я думаю, рідний паркет допоможе, посприяє тому, аби хлопці Черкаси потрапили до 12-ки для того, аби змагатися на Євролізі. У Черкасах збірна України Ю-16 працюватиме до 5 липня, після чого відправиться на два товариські турніри до Білорусі. На відміну від збірної Ю-18, кадети і наступний тренувальний збір цього циклу проведуть у Черкаському палаці спорту «Будівельник». Між тим вони з'їздять на матчеві зустрічі до Литви. За час підготовки до болгарського чемпіонату Європи тренерському штабу потрібно буде визначитися з остаточним складом команди з 12 гравців. Сам чемпіонат Європи стартує 6 серпня. Цікавий матч чемпіонату області був зіграний у Шполі. Рахунок протистояння ЛНЗ та Канева не повністю відображає картину гри у цьому поєдинку. Команда Василя Гречаного у разі перемоги над аутсайдером першості могла вперше в сезоні піднятися у чільну трійку команд. А Канів, показавши добротний футбол у попередніх кількох турах, очікувано намагався зачепитися за свої перші очки в чемпіонаті. І варто відзначити, що мав на це шанси. Саме гості з усиллями Доненка несподівано забили першими. Перевівши подих після такого неочікуваного відрізку гри, ЛНЗ почав малювати свої атакувальні дії. Хто знає, як би все завершилося у першому таймі, аби на епізод на 37-й хвилині. Шполяни заробили право на кутовий, подача від прапорця пішла на ближню стійку, де набігаючи пробив грудьми Ткаченко. М'яч на лінії воріт влучив в руку капітана Канева. Арбітер призначив пенальті і, незважаючи на апеляцію гостей, очікувано вилучив порушника. Зрозуміло, що в 10-х вистояти у грі проти фаворита Каневу, який до цього виглядав дуже непогано, було фактично нереально. До того ж, пенальті реалізував Охременко 1-1. Наприкінці першого тайму курйозний штрафний реалізував Олександров. Його удар пройшов у щілину стінки та між ногами голкіпера. 2-1. У другому таймі ЛНЗ довів свою перевагу до погрома суперника. Підсумковий рахунок гри – 6-1. У паралельному матчі туру молода команда «Черкаський Дніпро-2» приймала «Авангард» з Монастирища. Матч у Білозір'ї несподівано теж завершився з розгромним рахунком. «Черкаський Дніпро-2» продовжує підніматися турнірною таблицею чемпіонату області. За останні три матчі молода команда Олександра Кирилюка зуміла здобути 7 очок. Більше у цьому відтинку сезону взяли лише УТК та ЛНЗ. Цього разу дублери переконливо обіграли «Авангард» з Монастирища 4-1. Все найцікавіше у цій грі відбувалося в другому таймі, з кожною хвилиною якого перевага господарів ставала все відчутнішою. Трохи підсівши фізично, гості почали дарувати супернику вільні зони та відкривати власні тили. І без того небезрічний захист «Авангарда» не витримав на 54-й хвилині. Швидка атака завершилася подачею з лівого фланга Тупчієнка, яку ударом головою замкнув Матвієнко. 1-0. Сильно фізично підготовлена команда лише додала після свого голу. Допомогли заміни. Щойно вийшовши на поле, Ярослав Калін розібрався з воротарем після чергового виходу 1-1 черкасів. «Авангард» у другому таймі огризався виключно стандартами та навісами Гамалія. Один із кутових і призвів до голу престижу. Подачу півзахисника замкнув Шумак. Наприкінці матчу «Дніпро-2» знову покарав суперника за тактичні помилки у захисті та небажання страхувати своїх партнерів. Голи гравців групи атаки «Дніпра-2» довели рахунок до заслуженої перемоги 4-1. Где-то молодость, наверное, играет свою, азарт. Но я бы сказал, что еще, наверное, есть определенный уровень мастерства. Но в первом тайме они этого не доказали. Когда команда ведет такую жесткую игру, пока мы еще как бы такой мужской футбол не научились играть. Поэтому я думаю, что у ребят много чего впереди. Після звітного туру турнірну таблицю чемпіонату Черкаської області очолюють дві уманські команди – «Умань-Фермаш» та УТК «Ятрань», які здобули по 18 очок. Третім іде ЛНЗ. У наступному турі шполяни на виїзді зіграють проти УТК.
Нині у Черкаській федерації з хокею на траві нараховують більше 100 спортсменів, які займаються цим видом спорту. Це дитяча і дорослі збірні. Обидві мають високі досягнення на різноманітних стартах. Щодо останніх, черкаська команда майстрів виборола бронзу чемпіонату вищої ліги. Такий результат спортсмени досягли дорогою ціною, адже у них немає власного поля для підготовки. Ось вже декілька років хокеїсти тренуються на міні-футбольному майданчику ось до ІСШОРу. Дайте нам можливість. Поле. Ми будемо вже за свої кошти його витримувати, ми будемо вже самі шукати кошти. Відсутність власного тренувального майданчику – це ключова проблема для хокеїстів. Заявляють, готові взяти на себе всі зобов'язання по утриманню поля, аби його їм лише виділили. Тим паче, що раніше у Черкасах починали зводити тренувальну базу спеціально для хокеїстів на траві. На Юго-Западному районі є побудований ФОК. Там, якщо ви знали історію, цей ФОК, замітьте, ФОК, і рядом заасфальтована ціла, скажімо, не площадка, це поле. Це все будувалося для хокеїстів на траві. Спортсмени кажуть, їх витісняють футболісти. Мовляв, через популярність і фінансову підтримку цього спорту страждають інші ігрові види. Ми з ними можемо що тренуватися, що проводити змагання. І взагалі, в принципі, це майже споріднені види спорту, тому що розміри майданчиків практично однакові. Питання не в цьому, питання ж ви розумієте в тому, що футбол у нас вид спорту номер один, а хокей вид спорту номер 20 який-то. Хокеїсти зауважують, у Черкас є потужний потенціал стати чи не головним конкурентом вітчизняному монополісту хокею на траві – Вінниці. Через те, що там зведені сучасні майданчики, вінницькі спортсмени завжди у лідерах усіх хокейних змагань. Натомість у нашій області є не менш перспективні спортсмени, але тренуватись їм ніде. Хокей на траві, коли літом. А є і зимовий вид спорту, зальний, називається індор. То на сьогодні у нас більше шансів провести по індору чемпіонат Європи, чемпіонат України в Черкасах. Просто дайте майданчик. Своїм баченням розвитку олімпійського виду спорту хокеїсти поділяться на нараді з обласним керівництвом. Сподіваються, їх почують і дадуть зелене світло цьому ігровому виду. Першу трійку замкнув Данило Даниленко, хоч він і черкащанин, проте виступав у складі Донецької області. У нього вийшов консолідований залік. Вікторія Ніколенко оформила срібло на дистанції 400 метрів з бар'єрами. Мартинюк Андрій оформив бронзу у метанні молота. Марусенко Світлана теж здобула бронзу у штовханні ядра. Ірина Ніколаєва у потрійному стрибку здобула срібло. На старті Анастасія Нікітіна у стрибках у довжину була шостою. Вона стрибнула 6 метрів 32 сантиметри. Ірина Ніколаєва була сьомою з результатом 6 метрів 30 сантиметрів. Ілона Криченко була 10-ю у рейтингу. Юрій Опацький був 12-тим у потрійному стрибку. Багато наших спортсменів-чоловіків змагалися у секторі стрибків у довжину. Проте до медалей вони не дійшли. Наш Тарас Поліщук був 8-м, Шияти Ростислав – 9-тим, Мальков Костянтин – 10-тим, Антон Котюк став 11-тим, Василь Нечко був 15-тим у рейтингу. Олена Сокур дистанцію 1,5 кілометри пробігла згідно з нормативом кандидата майстри спорту. Її час 4 хвилини 31,41 секунди. Фінішувала Сокур 10-ю. Також вона бігла і 800 метрів, медалей теж не отримала, фінішувала 12-ю. А Сарачева Аліна фінішувала 13-ю. Марина Мошенець була 13-ю на бігу на 3000 метрів. Також вона показала 6-й результат у бігу на 3000 метрів з перешкодами. У жіночій естафеті 4 по 400 метрів виступали Інна Сомак, Сарачева Аліна, Олена Сокур та Вікторія Ніколенко. Дівчата були четвертими з результатом 3 хвилини 50,60 секунди. У естафеті 4 по 400 чоловіки бігли Микола Кулик, Денис Нечопоренко, Вадим Харківський та Владислав Заболотній. Дистанцію вони подолали за 3 хвилини 20,89 секунди, відтак посівши 6-те місце у рейтингу. У естафетному бігу 4 по 100 метрів жінки були четвертими, а чоловіки – сьомими. У підсумку наша черкаська збірна отримала 6-те місце у рейтингу командного чемпіонату України. Ну, закінчився командний чемпіонат України з легкої атлетики. Хочу зазначити, що збірна команда Черкаської області посіла 6-те місце, набравши досить високу суму на 1132 очка. І попереду Черкаської області такі, як Харківська область, місто Київ і Пропетровська.
Дніпропетровська, Донецька та Житомирська. До речі, команді Житомирської області ми програли всього 43 очка, це навіть менше, ніж один вид. Ну і разом з тим у Сумської області виграли 3 очка. П'ятий за ліком чемпіонат світу з World Japan Karate відбувся у Нідерландах. Серед фаворитів турніру була українська збірна. На світовий форум черкасець Олександр Науменко приїхав у статусі чемпіона Європи за цією версією, а відповідно був одним із головних претендентів на медаль. На цьому ж чемпіонаті світу в Олександра було дві проблеми – травма, яку він зазнав напередодні старту, та габарити суперників. Коли побачив перші поєдинки, знову ж таки, з Південної Африки, ну за 100 кілограм, на живакої гори немає. Тому спасати тільки може не рух та і собаки в бік або на зустріч зупинка жорстким ударом. Але знову 70 кілограмів проти 100 кілограмів – це різні речі. Важке золото у ката Олександр Науменко продублював на чемпіонаті світу беззаперечною перемогою в куміте. Таким чином черкаський спортсмен зібрав фактично усі можливі нагороди у WJKA та Фунакоші Шотокан Карате. Правда, за словами самого спортсмена, на цей чемпіонат світу він їхав зі скромним завданням – достойно представити Україну. А в підсумку привіз відразу 2 чемпіонські кубки. Це перший чемпіонат, в якому я абсолютно не розраховував на перемогу. Їхав травмований, з надірваними зв'язками, і до останнього вирішували, їхати чи не їхати. Тому це така сама основна задача була не розбити ногу до кінця і просто-напросто достойно виступити. Зважаючи на те, що в тому році я став чемпіоном Європи, то просто-напросто ціль була так нормально виступити. Батько Олександра, президент Федерації Фунакоші Шотокан Карате, повернувся з Нідерландів теж не з порожніми руками. Він став лише другим українцем, який отримав 7-й дан з карате GKA. До недавнього часу, скажімо так, от я вже привик, звикся. Тобто місія кожної людини є певна, яка залежить від його вкладу в карате. І коли ти працюєш особисто в цьому напрямку, то оці досягнення, я вам скажу відверто, для мене було, навірно, перший дан чорної пояс самий такий значний. Далі воно вже йшло якби само по собі. Тобто є люди, які стараються набрати побільше титулів, регалій якісь там, гордитися цимось. Я за цим ніколи не йшов, головний вклад – це результат в карате. Тобто особистої команди України збірної. І, звичайно, я вже працюю більше на такому міжнародному рівні, допомагаю і семінари проводити, і суддівство на міжнародних заходів. Тому мій вклад був націнено на 7-й дан. Це, звичайно, був сюрприз, несподіванка, дуже приємна несподіванка, але сказати з цього якби якісь там емоції бурхливі, абсолютно ні. Знаєте, все само собою, 7-й дан. Ус, спасибі за це і йдемо далі. Тобто, як сказав сенсей, коли досягаєш останнього дану, в тебе просто немає далі шансів для розвитку. Ти закінчуєш свій шлях і тільки один шлях туди. От, тому у нас, якби це от в тому рівні, коли вже доходиш до таких високих титулів, то з ким приємно, але от вже таких емоцій бурхливих не визиває. Наші спортсмени, українські спортсмени, їздили на чемпіонат світу, власне, і от як можете оцінити їхні виступи? Збірна складалася з 7 учасників, з 7 спортсменів, один із них нас черкасі, це Олександр Науменко, і остальні кияни. Збірна, звичайно, активно тренувалася цілий рік, тому що світові змагання відбуваються раз в 2 роки, от зараз він був в Голландії. От, тому, звичайно, це дуже така серйозна подія. Але прикро в тому, що деякі учасники з Києва, вони там заліки мали в школах і вузах. Тому ми перенесли за неділю до змагань проведення зборів Черкаса в Сімододзі. От, і якраз серйозні напружені тренування були, і на останньому тренуванні Олександр травмувався, тобто буквально останній поєдинок третього заняття в день. І він надірвав сухожилля, так що ситуація була така напружуюча, він стати не міг на ногу. І от, скажімо так, зробили все можливе, скажімо, з поради своїх знайомих лікарів, це Сербуль Микола Іванович, який працює з Юшорі, підказав, як правильно зорієнтуватися в цій ситуації, мазі там, як вийти, які уколи взяти. І, звичайно, був варіант або відложити поїздку, тобто білети вже гарячі, не повертаються, це буквально вже останні дні. От, але прийняти рішення їхати, значить зробити все можливе. І укольчик, порада здійснилась, і результат, собственно говоря, дуже чудовий. Тобто те, що було заплановано, воно виконано на 100%. На 100%. Ну, звичайно, минулого року Саша став чемпіоном Європи по цій версії GK. От, але з іншого боку, це чемпіонат світу.
Тут дуже потужна команда Південної Африки, це в першу чергу, які приїжджають і показують клас. І я вам скажу, вагових категорій немає, це дуже складно. Тим більше проблема з ногою. От, ну ката спочатку, один ката, другий ката, третій ката, четвертий ката. На п'ятому ката він наприйнявся стає чемпіоном, у мене серце вже лише стає.